Працювати на виборах пенсіонерам стане вигідніше, бо ця робота не вплине на розмір пенсії. Раніше ж, якщо літня людина трудилася під час виборчої кампанії після виходу на заслужений відпочинок, їй часто не збільшували пенсійного забезпечення, коли зростав прожитковий мінімум. Та нещодавно відповідну норму скасували. Зміни зачепили і студентів-утриманців. Виплата пенсії у разі втрати годувальника студента, утриманця в числа студентів, також здійснюється в повному обсязі, незалежно від суми отримуваних ними стипендій.